Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий Денис Ярославський пише наступне: про це вже гуде мережа цілий час. Далі мовою оригіналу автора. Почому одно із крупніших і влиятельніших американських изданий The Wall Street Journal опубликовало мирный план, предложенный арахами в Стамбулі. Именно сейчас. Вероятний варіант ответа на этот вопрос можна получить проанализировав. События последних днів. 26.02. 24 в столицу Саудовской Аравии прибыла делегация Государственной Думы РФ во главе со спикером Вячеславом Володиным. Напомню, что это первый визит уровня председателя ГДФ Королевства. На следующий день, 27 февраля, с официальным визитом прилетает украинская делегация во главе с президентом. Официальная причина на сайте АП была описана довольно сухо. В час рабочего визита до Королевства Саудовской Аравии президент Украины Владимир Зеленский провел встречу с подкоемным принцем, премьер министром Саудовской Аравии Мухаммадом бин Салманом аль Саудом стороны обговорили реализацию формулы МЭРУ. Возможно ли совпадение таких визитов представителей воюющих сторон в одном месте с разницей в один день? Безусловно, да. Но у специалистов службы внешней разведки существует другая терминология: тайниковая операция, комплекс мероприятий, проводимый при осуществлении, связи между разведкой и агентом с помощью тайника, то есть для передачи особо важной информации выбирается место и тайник, куда эту информацию Передают представители одной стороны, другой обычно для передачи информации с таким грифом в состав официальной делегации включают представителей спецслужб, которые реализуют задачу. Возможно, наши партнеры предположили, что российская сторона пытается передать украинское свое предложение мирного плана 2. Таким образом, выход статьи WSJ 1 марта со слитым спецслужбами. США мирным планом 1 вполне объясняет происходящее. На дипломатическом языке это называется нота. Партнеры понимают, что перед выборами в Росії підписання каких-либо договоренностей станет Путину подарком всей его жизни. В то же время як ці же договоренності поставят крест на аналогічних виборах для действующей власті в США. Так или іначе, відповіді на всі эти вопроси ми узнаємо временем. Раніше Ярославський був одним із тих перших, хто жорстко критикував одеського воєнкома і не дав замнути справу. Інформація щодо одеського військового доларового мультика, що став за війну, підтвердилася і правоохоронними органами. Я в А, пише військовий Денис Ярославський. Бачив багато Ймовірно, топих корупціонерів, але є топи. Одеський воєнком, що завмер за війну будинок в Іспанії за 4 мільйони євро. Яскравий тому приклад. Якщо у нього все це не конфіскують, і він не сяде я зніму погони. Не хочу слугувати з такими людьми, поки одні вмирають як герої, інші е капусто мільйонами доларів на крові. З дивитися, як по 5-7 тисяч доларів роблять білі квитки, як дірка корупційна система, шлях, що випускає дезертирів, як митниця не помічає десятки мільйонів доларів, що вивозяться елітними. Біженцями з закупівлі із 150% надбавкою. Кожен солдат в окопах це бачить, що ви не розумієте цього, ми не сліпі. Михайло Ткач друже, як зніматимеш сюжет, якщо не складно, заїдь на віло, відвідати його маму, на яку записана елітка. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.